Вітаю вас! Ви дивитесь «Подільську панораму» в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні в випуску про такі події. І гроші не потрібні, коли є розумна ідея. На Хмельниччині хочуть довести до ладу недобудовані в радянські часи багатоповерхівки. Жертва в погонах. Правоохоронці затримали зловмисників, які в стані алкогольного сп'яніння побили начальника ДАІ Старосинявського району. Зроблено в Дунаївцях. Ковдри та пледи Дунаєвецької суконної фабрики цієї зими грітимуть не лише подолян. Підприємство пережило кризу і готове вийти на світовий ринок. У селі Кудринці Хмельницького району відкрили дитячий садок. Цю подію мешканці села чекали багато років. В 90-х через відсутність дітей ясла закрили. Тепер у сонечку зможуть ходити 25 дошкільнят. Батьки, які раніше сиділи вдома і доглядали дітей, тепер шукають роботу. Від початку року в селах області відкрили 19 дитсадків. За показниками охоплення дітей дошкільною освітою, Хмельниччина у всеукраїнських лідерах. Потрібно бажання територіальної громади, певного населеного пункту, всіх тих підприємців, які там проживають, і допомога обласного і районного бюджетів. І виділяється частина приміщення до потреби від кількості діточок, які сьогодні з запасом там відсотків 10-15, і робиться чудове приміщення, яке сьогодні ми побачили. Ви розумієте, вартість його обійшлася приблизно біля 350-400 тисяч гривень. Нове будівництво було б коштувало 3 мільйони гривень. Все зроблено для того, щоб діточки тут мали на якнайкращі умови для того, щоб вихователі з ними проводили відповідну роботу. А тому сьогодні, в цьому році, вже відкрито більше 30 дитячих садочків і цілий ряд груп. Ми поставили завдання, щоб ще в цьому році по області було відкрито 15 садочків, обов'язково буде. І ця робота не буде прикорочуватися і на 2012 рік. Відкривали дитсадок в День Святого Дмитра. Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха подарував Кудринецькому храму дві ікони святого. Одну з них передадуть до дитсадка. Репортаж про відкриття дитсадка дивіться в інформаційних випусках середи. На Хмельниччині доведуть до ладу недобудовані в радянські часи об'єкти. Таких в області майже 1000. Посадовці порахували, що напівзведені багатоповерхівки, дитячі садки чи адмінбудівлі дешевше буде завершити, аніж почати їхню забудову з нуля. Наразі триває інвентаризація цих об'єктів. В облдержадміністрації розмірковують над створенням будівельних кластерів, які візьмуться рятувати радянську спадщину. Більше дивіться в сюжеті Вікторії Бакалець. Вітчизняна галузь будівництва досі не може оговтатися після кризи. Будівельників, які зводять, наприклад, багатоповерхівки, в області можна побачити хіба що в Хмельницькому чи Кам'янці-Подільському, кажуть посадовці. Тим часом на Хмельниччині тисячі людей роками стоять у чергах на квартиру. Але грошей на зведення житла для всіх у бюджеті не вистачає. Зате вистачає розумних ідей. Одну з них нещодавно озвучили в облдержадміністрації. В кожному райцентрі за часів СССР і перші роки незалежності були розпочаті будівництва житлових будинків за рахунок і державних коштів, і приватних структур. Вони, на жаль, стоять вже років 10, 15 і той 20. Беремо 5 житлових будинків, визначаємо 5 будівельних організацій, які мають оборотні кошти, і не чекаючи ніякого фінансування, починаємо їх добудовувати. Цього разом в області нарахували 800 недобудованих з Радянського Союзу об'єктів. Житлових будинків серед них близько півсотні. Рятувати їх влада доручить будівельним кластерам. Облдержадміністрація наразі шукає будівельні фірми, які б згодилися створити такі об'єднання. Туди війдуть і керівники цегельних підприємств, залізобетонного спрямування, ті, які мають надра, щебень, пісок і все інше, і вдолі будуть завершувати ці об'єкти. Придбати житло у будинку, який почали будувати у радянській державі, а завершили в Україні, можна буде за нижчими цінами. Наприклад, якщо один квадратний метр житла у новобудові коштує 5 тисяч гривень, то у таких багатоповерхівках, міркує губернатор, це буде максимум 3 тисячі гривень. А хто має преференції, тому житло дістанеться взагалі безкоштовно. Будемо намагатися, щоб придбали житло всі ті, хто кому воно вкрай необхідне. Буде засідати відповідна комісія відповідної ради, розглядатися кожна кандидатура. Частину квартир заберуть представники будівельного кластеру в рахунок розрахунків. Можна частину квартир виділити саме тій категорії людей, на яку наголошує президент. Людям, які виховують дітей-інвалідів, які не мають ніякої можливості
взагалі придбати це житло і таке інше, ми обов'язково знайдемо. Наразі в усій області триває інвентаризація недобудованих об'єктів. Далі експерти оцінюватимуть їх на придатність до подальшої експлуатації. І вже після цього за напівзведені будівлі візьмуться власне будівельники. Таким чином влада і гроші зекономить, і врятує подекуди вже аварійні приміщення, і хоч трохи збільшить кількість незаселених квадратних метрів житла на Хмельниччині. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан та В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами. Друге дихання до Донаєвецької суконної фабрики. Флагман радянської легкої промисловості за незалежної України пережив непрості часи. І ось тепер, схоже, виходить із піке. Ковдри, пледи, подушки донаєвецького виробництва знову користуються попитом. Їх замовляють в Україні і за межами. Працівники фабрики мають стабільний заробіток, а бюджети різних рівнів – наповнення. Бувша наша суконна фабрика. Так. На сьогоднішній день ми працюємо повністю, забезпечуємо нашими виробами не тільки на місцевому ринку нашому, але й ми відправляємо нашу продукцію за кордон. Тобто Росія, Прибалтика. Якість є чиста вовна. На сьогоднішній день ми дуже багато працюємо на замовлення, тобто на дошкільні наші заклади. Лікарні, дошкільні заклади, піонерські табори. Ви дивитеся головну інформаційну програму області. В ефірі «Подільська панорама». Ми продовжуємо. Не хворіти серцю не накажеш. Кожен другий українець страждає на захворювання серцево-судинної системи. Чи готові на Хмельниччині боротися з такими недугами? Звичайні чоловіки з незвичайними професіями. Манікюр та вишивка. Хто сказав, що жінки вміють робити це краще? Про спорт. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат області зі спортивної гімнастики, який зібрав рекордну кількість учасників. Щорічно у Хмельницькій області реєструється 1500 інфарктів, а хвороби серцево-судинної системи займають першість в структурі захворювання подолян. Чи готові подільські медики до боротьби з такими недугами, дізнавалась Анна Бендьох. Операції з коронарного стентування в кардіохірургічному відділенні Хмельницької обласної лікарні за два останні роки перетворилися на стандартну високотехнологічну маніпуляцію. В подібних малоінвазивних втручаннях, коли необхідно розширити судини серця, кажуть лікарі, мають потребу більшість хворих на серцево-судинні захворювання. Це дозволяє значно знизити летальність від гострого інфаркту міокарду, покращити результати його лікування. Це не відміняє консервативну терапію, не медикаментозну. Тут панують технології 21-го століття, які максимально спрощують роботу лікаря та високий професіоналізм. Ці пацієнти значно краще відновлюються, краще в них працездатність, менша інвалідизація і таким чином і рятується життя. Однак операції на серці коштують недешево. Виділення цільових коштів із державного бюджету не покриває потреби. Їх ледь вистачає на здійснення оперативних високотехнологічних втручань у найбільш гострих станах. Саме тому кардіохірурги Хмельниччини у співдружності з кардіологами розробили місцеву цільову програму. Кажуть, кошти необхідні. Для того, щоб закупити необхідні витратні матеріали, з розрахунку хоча б на 200 пацієнтів на рік, для того, щоб провести це лікування гострого коронарного синдрому невідкладно, щоб люди не шукали можливості, коли це відлік іде на хвилини, не на дні, не на місяці, а на хвилини. Хмельницька кардіохірургія має хорошу славу. Сюди підрихтувати хворе серце з'їжджаються не лише з усіх куточків області, а й із сусідніх регіонів. Результатом праці кардіохірургів є те, що за кількістю вдало здійснених оперативних втручань Хмельницька кардіохірургія входить до трійки кращих регіональних закладів вузькопрофільної медицини. Як ми вже повідомляли, під час затримання правопорушників начальник Державтоінспекції Старосинявського району отримав тілесні ушкодження. Зловмисники затримані. Подробиці знає Тетяна Сивоконь. Близько 8 години ранку начальник районного ДАІ Володимир Мулик прямував на роботу з Летичівського району до Старої Синяви. Скутер, який їхав на зустріч у автомобілю, викликав професійну зацікавленість у досвідченого автоінспектора. По-перше, він дорогою петляв, що означало одне – водій у нетверезому стані. До того ж, на скутері везли мішок з невідомою речовиною рослинного походження. Я їх прижав до узбіччя, вони зупинилися. Кажу, ви що робите це? Він каже, ах, ти мент, і виймає з-за пазуху, що хоч мент. Насос автомобільний і б'є мене насосом. Накинулися вже, я впав, почали двоє бити ногами, це все. Потім, що один бере камінець такий здоровий, і десь з півтора метра кидає мені в голову.
Алкогольне сп'яніння не завадило хлопцям нещадно побити правоохоронця кулаками та ногами, а потім металевим насосом та каменем, після чого провели невеличку нараду, вирішували, чи добити міліціонера і викинути в поле, чи залишити лежати обабіч дороги. Наостанок зірвали з правоохоронця погони, викинули ключі від його автівки та втекли. Чому поки це лежав мову, що давай якось камінця більше нести, що приб'ємо його тут і десь винесемо. Така була мова, що я поки лежав. За повідомленням про скоєння злочину проти працівника Державтоінспекції, в районі було створено кілька слідчо-оперативних мобільних груп. За півгодини зломисників затримали. Ними виявилися раніше судимі 19- та 20-річні громадяни. Старший уже має чималий досвід утримання за ґратами. Під час поверхневого огляду в одного із них було виявлено погони працівника міліції, які вони позривали начальника ВДАІ. Дані особи на даний час знаходяться в прокуратурі району, вирішується питання про порушення кримінальної справи. Коли зловмисників доставили до райвідділу міліції, хлопці ще не зовсім протверділи. Проте заявляють, вбивати правоохоронця не збиралися, мовляв, у всьому винна горілка. Почали типу, вговарювати, а потім почали, коротше, я з ним спочатку впав, він розбив голову на дорозі в камінець. А потім ми ще його трохи там, ну, били трохи, бо п'яні були. Неправильно зробив. Але що зроблю? Тепер просто вже виходить хмільців, тепер думаю. Першу допомогу постраждалому правоохоронцю надали лікарі Старосинявської районної лікарні. Подальше лікування, вірогідно, він пройде в обласній лікарні. Первинний діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забита рана вискової ділянки. Хворого є перелом 6-7 ребер з правої сторони, забіг грудної клітки, також множинні садини та пошкодження всіх ділянок тіла. На злочинців очікує суд, який навряд чи врахує алкогольне запаморочення як пом'якшуючі обставини. За умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості працівнику правоохоронних органів їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Тетяна Сивокун для Подільської панорами. Поділ на жіночі та чоловічі професії нині стає дедалі умовнішим. Все частіше жінки обирають чоловічі спеціальності і досягають в них успіху. Чоловіки ж навпаки, тепер не бояться виконувати жіночу роботу. Переконалася в цьому наша журналістка Наталка Поліщук. На його весільні рушники стали 150 молодят. Понад 15 літ кам'янчанин Олександр Романюк вишиває, а змусило його узятися за голку з ниткою скрутне матеріальне становище сім'ї. У важкі 90-ті, коли на заводі, де він працював, тривалий час не платили зарплату, почав шукати додатковий заробіток. Перший рушник, пригадує Олександр, не вдався. Зворотна сторона була жахливою, а саме полотно – коротким. Та півроку зусиль і його рушники почали замовляти із Польщі, Білорусі, Росії, Канади. Здобув визнання і на теренах України. На обласному конкурсі вишитих рушників, присвяченому 20-й річниці Незалежності України, рушник Олександра Романюка визнали найкращим з майже сотні робіт. До речі, оцей рушник він переміг на обласному конкурсі. Він називається «Подільська симфонія». Тепер вишивальник готується до нового конкурсу і планує вразити рушником під символічною назвою «Україна». Віднедавна Олександр працює ще й над картинами. Мріє створити серію вишитих полотен про життя Ісуса Христа. Надихнула, каже, таємна вечеря. З 2009 року я розпочав цю картину. Я її робив 8 місяців. І це хрестиків понад 82 тисячі хрестиків. Вишивання приносить Олександру і відпочинок, і задоволення. Він переконує, що чоловік може вишивати краще за жінку. Зараз народний умілець не продає своїх рушників. Каже, що працює вже не заради грошей, а заради мистецтва. Готує весільні рушники дочці. У мене є донька, на слідуючий рік буде вже їй 16 років, але після себе хочеться щось лишити. І от лишаються оці рушники, які будуть з часом на її весіллі. А чи чули ви про чоловіка? Майстра манікюру. Тоді знайомтеся. Володимир Шевченко, кандидат у майстри спорту із дзюдо. Старший лейтенант, який ще донедавна працював на посаді рятувальника у службі надзвичайних ситуацій. Тепер же працює в одній зі студій краси міста Хмельницького. Моя подруга зацікавила цим, тобто вона мені запропонувала зайнятися манікюром. Дбати про красу жіночих рук неважко і навіть приємно, каже Володимир. Адже така екзотика у салоні краси викликає у клієнток не лише здивування, а й справжній захват. Перша реакція – це здивування. Вони казали, що їм ніколи чоловіки не робили манікюр, а навіть ніде в салонах вони не бачили, щоб чоловік робив манікюр. Я кажу, теж я ніколи не бачив чоловіка, який робив манікюр.
Спершу, каже майстер, тренувався на дружині. Тепер же Володимир виконує усі види манікюру. У його планах навчитися нарощувати вії та плести африканські косички. Можна, каже, ще й на цьому непогано заробити. Ну а на моє питання, чи чоловіча ця робота, не вагаючись відповідає. Справа не в професії, а у бажанні реалізувати себе. І байдуже, що професія не популярна, рідкісна чи й узагалі не чоловіча. Головне – робити те, що подобається. Мені здається, що саме головне, що людину цікавить, тим можна займатися. Якщо в цьому кримінального нічого немає, то можна чим хочеш займатися. У вільний час Володимир займається спортом, улюбленим дзюдо, відвідує ще секцію футболу та із задоволенням ходить на танці. Ось такі вони – сучасні чоловіки. Наталія Поліщук, Іван Мовчан, Олександр Галянт для «Подільської панорами». Далі у випуску інформація про погоду, після чого – про спорт. За прогнозами синоптиків, 9 листопада на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі – від мінус 1 до 4 градусів тепла. Вдень – плюс 3, плюс 8. У Хмельницькому вночі – від 0 до 2 градусів тепла. Вдень – плюс 4, плюс 6. У наступних три доби опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря поступово знизиться. Вночі – до 3-8 градусів морозу, вдень – від 0 до плюс 5. Відкритий чемпіонат області зі спортивної гімнастики «Подільська осінь» був наймасовішим за всі роки проведення таких змагань у Хмельницькому. Тому тривали виступи від ранку і до ночі, в буквальному сенсі. Втім, відмовляти комусь з іногородніх організатори не збиралися, навіть якби спортсменів було ще більше. Таку величезну популярність відкритого чемпіонату Хмельниччини зі спортивної гімнастики пояснити нескладно. По-перше, гостей приваблює організованість заходу. Він відбувається без жодних затримок, дисципліновано, судді працюють кваліфіковані. І не менше впливає на рішення їхати в те чи інше місто зручність розташування готелю, місця змагань та ставлення організаторів до приїжджих. У нас всі перераховані чинники щасливо збіглися, тому кількість учасників не зменшується, а зростає. Є ще одна причина – відвідати хмельницький чемпіонат. Очень мало проводят соревнований среди малышей, поэтому мы думали ограничивать количество, но все хотят соревноваться. И так как люди за целый год могут не съездить ни на одни соревнования, поэтому они к нам приезжают с удовольствием, и мы справляемся. Змагалися діти кількома потоками – два дні – з 10 ранку до 10 вечора. Суддівська колегія не ремствувала і виконувала свою роботу професійно. Світло в залах облаштували по-новому, поламаний килим для вільних вправ своїми силами перестелили, старі вікна замінили на пластик, тож умови для дітей майже ідеальні. Єдине, що псує організаторам гарний настрій – морально застарілі спортивні знаряддя. На них, кажуть теперішні 40-річні тренери, готувалися до змагань вони самі, коли були ще дітьми. Змінити снаряди на сучасні були б раді всі, але це влітає в копійку. Хоча подібні витрати, кажуть наставники гімнастів, прослужать прийдешнім поколінням не менше цих. Адже новітні знаряддя виготовлені вже не з дерева, а з пружного пластику. Ми б дуже хотіли, щоб нам допомогли не тільки школа, щоб нам допомогла область, город приобрести современные импортные снаряды, которые будут служить очень долго, 30 лет, 40 лет. У змаганнях серед дівчат хмельничанки завоювали 26 нагород різного гатунку. Дехто навіть не одну, а кілька, адже брали участь дівчатка у багатоборстві та окремих вправах на снарядах за програмами майстрів спорту, кандидатів та спортивних розрядів. До славної когорти переможців цього разу потрапили Катя Римньова, тричі Ксенія Ковальчук, двічі Наталія Крупа, двічі Катя Зирянова. І ці ж дівчата є в списку срібних призерок. Друге місця посіли Катя Зирянова, Даша Цвигун, двічі Катя Римньова, Ліза Фадеєва та двічі Альона Дядюк. А бронзові нагороди здобули дві – Наталія Крупа, по дві бронзи належать Карині і Павліні Альміз. Володарками медалей за третє місце стали також Валерія Шпак, тричі Ліза Фадєєва і одної бронзової нагороди Катю Римньову. Серед хлопчиків один лише хмельничанин удостоївся нагороди. Богдан Мандаліна посів друге місце в багатоборстві. Світлана Поробок, новини спорту. І на цьому ми прощаємося з вами. До побачення.